Мода на візаж змінюється, але незмінними залишаються правила нанесення косметики. Як же правильно це робити? Допоможе нам у цьому розібратися Дар'я Сенина, візажистка. Здравствуйте. Ось така чарівна, дуже гарна дівчина прийшла сьогодні до нашої студії. Дар'я, ви вмієте наносити правильно макіяж. І ви вже давно візажистка, так? Чи це лише недавно прийшло до вашого життя? Я в ноябре 2019 года получила диплом. То есть я недавно визажист, но мне очень нравится эта профессия, я в нее прям влюблена, и поэтому что-что, а правильно наносить макияж я умею. Ну, дивлячись на вас, розумію, що ви вмієте підкреслити лише те, що є у вас не штучне, а зроблене самою природою, природній макіяж, і можете додати краси будь-якому обличчю. І сьогодні ми зможемо розібрати, що ж входить до звичайного макіяжу, на що треба звертати увагу, і як же співіснувати з тими трендами, які постійно змінюються. То великі губи, то величезні брови, то такі штучні накладні вії. І ми все це бачимо, ми все це розуміємо, але зробити нічого не можемо. І доводиться слідувати модним тенденціям, але ж хочеться бути гарними. Тому з чого починати і як дивитися на себе так, щоб ви собі подобалися? Ну, когда ко мне приходят клиенты и спрашивают, а вот пойдут мне вот сейчас в моде широкие пушистые брови, уложенные вот так вот наверх. И если я вижу, что у девочки, ну, прям длинные волосы, и я понимаю, что они закроют пол лба, ну, я говорю, тебе такое не пойдет. И, ну, за тренды это, конечно, хорошо, но нужно смотреть на черты лица. Вдруг девочка вся такая изящная, но ей толстые брови точно не подойдут. Ну, как бы нужно смотреть на природу. И сейчас на самом деле в тренде природные макияжи подчеркнуть. Уже уходит графика, хоть я и очень люблю графичные брови, но она уже уходит назад, и сейчас больше как бы приходит подчеркнуть именно природные черты лица, не накладывать на себя шпаклевку такую вот, что видно за километр, и вот эти вот всякие бронзаторы, они уже уходят в прошлое. Сейчас такой вот легкий блеск, вот эти вот, как мы любим, хайлайтеры. Матовое лицо уже тоже уходит в прошлое. Сейчас такой вот природный румянец, блеск, чтобы это выглядело как здоровая кожа. Вот. А для того, чтобы получилась такая здоровая кожа, нужно для начала подготовить правильно лицо к нанесению непосредственно макияжа. Это нужно умыть лицо, протонизировать. Если девочка дома себе сама наносит, это полегче будет. Умылась, протонизировала, нанесла сыворотку и может начинать делать, ну, наносить тон. Если человек приходит к нам в салон, мы все равно умываем девочку, тонизируем лицо, наносим или сыворотку, которая увлажняет. Ну, мы еще смотрим на тип кожи. Ну, от ми можемо побачити різні варіації таких цікавих дуже очей, брів. Я тут хотіла вас запитати, Даша, от ви, ну, це все підготували і можете трошки розповісти. З приводу таких дуже яскравих мейків, наскільки це зараз вдало? І чи можна сказати, що, наприклад, дівчина яскрава, ну от як ця, наприклад, так? І їй це підходить, нехай буде, нехай вона буде такою яскравою. Але що тоді робити з тими, які більш мають тоншу структуру, які мають тонші очі, наприклад, які мають не такі виразні риси обличчя? Що тоді їм робити? Їм теж можна зробити такий же яркий макіяж, просто это будет под их структуру глаз. Вот, например, у меня есть, как у многих девочек, нависшее веко. И все, нависшее веко, все, нельзя сделать макияж. Это, ну, получится некрасиво. Все можно, главное знать, как правильно делать. И на самом деле яркие макияжи можно сделать всем, и просто по-разному, и они всем подойдут. Абсолютно всем. У меня не было ни одной девочки, которой бы не подошел тот же смоки.
он подойдет абсолютно всем. Просто нужно там где-то на удлинение у кого-то более круглое сделать форму именно макияжа. Тут все от форми зависить. Такі от тіні рожеві, наприклад, або, як ми бачимо от зараз, це тіні, ну, насправді вони неоднозначно виглядають. Десь можуть бути темнішими, десь світлішими, десь оком ми відкриваємо, десь закриваємо, десь показуємо висоту, підтягуємо його. Тобто ми бачимо зараз різні варіації. А що зараз краще було би робити? І чи це залежить від форми? Ще залежить від того, куди чоловік йде. Якщо это фотосессия, конечно, нужно взять поярче, потому что какой бы профессиональный фотоаппарат не был, он все равно съедает этот макияж. Если это свадьба, то, ну, конечно, сильно яркое, оно будет смотреться нелепо. Хотя, ну, по запросам, конечно. Ну, скоро вже випускні вечори, може, десь в когось і будуть, може, не так багато людей збереться. Так, кстати, записи є. Але будуть, можливо, так. І що дівчата зараз хочуть мати? Який макіяж їм підходить? А от ми зараз бачимо стільки варіацій брів. Стрілки, брів. Так, що тут треба виділити на цей рік? На этот год, ну вот если вот выпускница, конечно, это вечерний макияж, и так как это лето, главное не переборщить с тоном, чтобы оно все было легкое, кожа дышала, светилась, и, ну, основной как бы акцент идет на глаза. Вот сделать красивые глаза, подчеркнуть брови, если это сильно густые брови у девочки, то можно слегка их расчесать, подчеркнуть, и будет уже очень красиво. Ну, тренды трендами, а нужно смотреть всегда на тип лицо и подстраиваться под типаж глаз, лица девочки, волос, фигуры, всего, чтобы это не было громоздко, и я за гармонию. Угу. Щоб це було гармонічно. Підтримую на всі 200%. Даша, я знаю, що ви любите в усьому, щоб була міра. Щоб там не так багато і тут не так багато, але щоб все це з вами складалося, щоб не було так, що обличчя окремо, а ви йдете окремо. Да. І це видно. І дуже добре, коли зараз теперішні візажисти це розуміють, що у жінки, у дівчини все повинно бути досконало. Якщо це природа, і вас вона наділила якимись формами, то ви повинні їх просто підкреслити. Можна приховати, і насправді можна приховати і вік, можна приховати якісь риси, які вам не подобаються. Угу. Зараз ми бачимо таке неймовірне бачення різних видів макіяжу. Інтернет зараз просто кишить тим, що можна зробити. Дуже багато є всесвітньо відомих візажистів, які можуть зробити з вашим обличчям що завгодно. Чи варто це робити? Чи варто себе так змінювати, щоб ви сьогодні були китайкою, наприклад, а завтра європейкою? Чи там навпаки? Ну, це потрібно для нашого життя, як ви думаєте? Для жизни, мне кажется, ну, если хочется добавить каких-то красок, почему бы и нет, можно сделать. А если это, ну, как такая коммерческая жизнь, ну, там, на работу, допустим, в офис приходить как-то экстравагантно, ну, наверное, не советую, потому что, ну, не каждый человек не знает и не узнает, и не поймут. Вот, а вообще... Я очень тоже приветствую фэшн-макияжи для какой-то неординарной съемки. Вот знаете, когда все лицо практически загримировано. Вот. Если это для какого-то видео классного съемки, открыть себя с другой стороны, почувствовать себя в другом макияже, то это очень, очень даже поможет, даже с психологической точки зрения. На раскрепощение или еще чего-нибудь. Насправді, якщо ми вже сьогодні будемо говорити про здоров'я нашої шкіри, то ми, звичайно, повинні з вами говорити про сам тональний засіб, який ви наносите на свою шкіру. Бо усі, або майже усі тональні креми, які є, вони шкідливі все ж для нашого організму. Хоча зараз є вже і ті, які дихають, і ті, які можуть зволожувати вашу шкіру. Але все одно це той засіб, який наноситься для того, щоб щось приховати. Так, щоб вирівняти тон вашого обличчя. І тут насправді потрібно дуже обережно його обирати, дивитись, який тип шкіри у вас і що ви можете обрати з того, що вам пропонують. На що потрібно звертати увагу тоді, коли ви обираєте тональний крем?
Во-первых, до тонального крема всегда нужно защитить кожу. Есть базы для лица, которые вот наносишь, и она такая вот специальная пленочка происходит, и тональный крем не падает в поры, не забивает их. Или ну, есть такие средства, которые защищают кожу, уходовая косметика перед именно тональным кремом. Непосредственно к тональному крему я сейчас расскажу, как его правильно подбирать. Многие наносят на запястье, на руку или еще куда-нибудь, когда приходят в магазин. На самом деле нужно провести вот от нижней части лица по шее, и если тон сходится с шеей, все, это ваш тон. Насчет структуры. Если у вас жирная кожа, но это зима, и нужно что-то питающее, и, ну, чтобы кожа не пересушивалась, нужно подбирать тональный крем с матирующим эффектом, но чтобы он еще и увлажнял. То есть нужно смотреть на структуру. Летом я рекомендую, если это в повседневной жизни, BB-крем. Он более самый лояльный, легкий и ну, не потечет на солнце, не будет вот этого сильного блеска. Ну, в принципе, все. Если жирная кожа, с эффектом пудры можно выбрать. Если это сухая, обязательно с увлажняющим эффектом. Главное – это наносить ту основу, яка допоможе захистити вашу шкіру. Конечно. Це найголовніше. Треба про це пам'ятати завжди, і та база повинна бути у вашому арсеналі в першу чергу. Конечно, вже да. Потім обирайте будь-який засіб, чи це буде крем, чи сухий, чи там вологий, чи для будь-якої погоди насправді. Але ваша задача – захистити себе якомога більше, якомога краще, якісніше. З приводу тієї косметики, яка далі нам потрібна. Це можуть бути рум'яна, тіні, так, це ті для вій засоби, які зараз існують, і це ті блиски чи губні помади, це те, що іще повинно бути у арсеналі будь-якої жінки. А скільки їх може бути варіацій? Ну, во-первых, это контуринг для лица, это то, что подчеркивают скулы или уменьшают лоб, если сильно высокий лоб. Потом румяна, хайлайтер. Румяна, он, ну, как бы придает свежести, то, что на щечки наносится. Хайлайтер – блеск. Да. Угу. Вот, видите, там скула так сияет. Так, дуже потом... виразні, дуже виразні. Але мені здається, що занадто яскраво. Ну, это, конечно, для фотосессии. Вот, дневной, в принципе, макияж. Здесь многого не нужно. Подчеркнуть брови. И нужен консилер обязательно. Консилер – это то, что наносится под глаза. Еще можно консилер использовать как базу под тени, для того, чтобы тени ложились ровно, не брались пятном и не скатывались. Вот, нежный макияж дневной. Дуже гарно, до речі, коли в день жінка може вийти з таким макіяжем, то здається, що на ній немає великої кількості косметики, але в той же час вона просто підкреслила свою красу. І лицо свіже, красиве, і тон ровний, вроді як і без косметики. Так, така косметика не може зашкодити вам? Если правильно ухаживать за лицом, то никаких проблем не будет. Якщо кожного дня. Чи от є така думка, що треба відпочивати, деякий час взяти собі на відпочинок і взагалі нічим не користуватися? Окрім зволоження, окрім очищення вашого обличчя, ви нічого більше не наносите? Нет, ви больше... проти, так, Даша? Ну, как бы, я крашусь каждый день. И ничего со мной еще не случилось. Важно еще, конечно, как наносить тон легкими массажными движениями, чтобы там кожу не растягивать, морщины не появлялись. А так, в принципе, уходовая косметика вам в помощь. И все будет замечательно. И очень важно умываться вечером, чтобы ватка была чистая, полностью все смывать. Ну, иначе ночью могут закупориться поры, и на утро будут высыпания, возможно, если чувствительная кожа. И вот мы бачимо теж такі дуже гарні, але такі незвичні для нас варіанти нанесення косметики. Такі от яскраві-яскраві губи, чи такі от виразні очі. Ми пам'ятаємо той час, коли або губи були виразними, або очі. Що зараз рекомендують?
Я сейчас рекомендую делать акцент на чем-то одном, потому что когда и губы, и глаза, но идет расфокусирование, ну, непонятно, ты смотришь на лицо в целом. А вот когда подчеркнуты только глаза, допустим, вот яркий макияж, ну, это, конечно, фотография больше для фотосессии, для неповседневной жизни. Вот, если сделать, например, подчеркнуть глаза и нежные губы, оно будет смотреться гармонично. А если такой вот черный макияж и красные губы, ну, как по мне, это немного... Перебор вже буде, очень так? Перебор, да. Угу. А вот если сделать, например, на глазах там стрелку голливудскую или вот что-то такое нежное-нежное и красные губы, это очень-очень красиво смотрится. То есть акцент на чем-то одном. Є завжди якісь тренди, які все одно будуть використовувати усі, хто слідкує за ними, і ті люди, які дивляться модні якісь випуски того, що зараз пропонується всесвітньою індустрією моди, mm-hmm. то, звичайно ж, вони все це будуть використовувати. І всі ми жінки, ми всі хочемо бути гарними і хочемо бути в тренді. Насправді, мало кому вдається отак кожного дня влаштовувати собі те, що хотілося би, так? Mm-hmm. Хочеться лише, може, на свято так виглядати, завжди дуже гарно, так? Ну, все одно існують якісь правила, які можуть дати вам можливість виглядати і в тренді, і гарно, і дуже модно. Що це за правила? На що треба звертати увагу? От ми зараз вже говорили про природність, але ж є такі моменти в нашому житті, коли хочеться бути надзвичайно виразною. Ну, от, наприклад, на сьогоднішній день в тренді синій цвіт на тіні, синій тіні на веко. И вот если человек хочет быть в тренде, но ему, допустим, если сделать яркий синий макияж, то будет не то. Или вот, например, как наши родители, они, и, по-моему, или в 60-х, или в 80-х очень любили вот эти синие тени, и им, наверное, вот здесь вот уже эти синие тени, и как бы нет, не хочу, но... Есть выход. Можно сделать легкие синие стрелочки и растушевать их, смешать там, допустим, с черным цветом, и вы уже в тренде. Так, ось є такі дуже Конечно. Непогані лайфхаки, які можуть вам допомогти завжди бути модною. Були і в 50-ті, і особливо в 80-ті роки ми знаємо, що якраз ось в той час використовувалися яскраві, дуже яскраві тіні, такі були зачіски пишні, да, і там хвости високі, то насправді кажуть, що це антитренд будь-якого часу, пригадують саме ці часи і не рекомендують так повторювати, не рекомендують вже це робити. От сині тіні на сьогоднішній день – це в тренді. Ну, бачите, як мода змінюється. А хто завдає тон? На кого ви рівняєтесь, як візажисти? Я люблю смотреть много візажистов. От из тех, кого я знаю в Дніпропетровске, Татьяна Золоташко, у неї дуже красивий макіяж. Я многое вот, захожу на ее страницу в Инстаграме и вдохновляюсь. Потом в России Гор, захожу и вдохновляюсь. Много чего пробую сделать на своих моделях. Кто еще? Слуцкая. И непосредственно, конечно, человек, который меня учил, это Елена Щербакова. Ну, в студии Диоса мы работаем, и я уже прихожу туда, она там что-то сделала красиво, допустим, у нее девочка сидит, я так подойду, вау, красиво. Или зайду там на ее страницу, посмотрю. То есть, ну, источники вдохновения, это я захожу к другим вот этим вот визажистам и вдохновляюсь. И все дивляться один на одного. А немає такого, щоб вас, наприклад, щось дуже радувало в тому, що ви бачите з природи, наприклад? Я не знаю, там, синє небо, чи яскраві пелюстки якихось квітів, щоб хотілося навпаки наповнюватися чимось живим, Конечно. Природним, і все це можна було відтворювати, може десь використовувати яскраві фарби, чи використовувати навпаки пастельні тони для того, щоб прикрашати жінку, адже все це природньо, і якщо ми хочемо додавати чогось такого вишуканого, то все це поруч. Просто треба побачити. Конечно, да. На самом деле, как у меня происходит? Я на выходных езжу на дачу. Там у меня свой релакс, общение с природой, и недалеко есть конюшня. Вот
лошади – это лошади, ну, и сама природа – это уже источник вдохновения. Во мне вот уже что-то зарождается, когда я нахожусь наедине с собой, оно идет чувствование себя. А потом уже, как бы, вот то, что я рассказала, захожу на другие страницы, это уже как бы конструкция такая у меня происходит. Как бы в голове так оп, хочу сделать такой макияж. И я же не повторяю там полностью, а оно так в расслаблении, там что-то там себе придумала. И зашла, посмотрела, вдохновилась. На следующий день проснулась такая, о, хочу сделать такой макияж. Ну і наостанок, вже хочеться почути практичні рекомендації, от чого не можна або не варто було би використовувати на своєму обличчі. З чим краще не експериментувати? Я би не експериментувала насчет вреда кожи. То есть не ухаживая за лицом, наносить глобальную кучу косметики и еще и с этим ложиться спать. Наверное, вот это вот самое опасное, ну, потому что это опасно для кожи лица. Молодым девочкам я, конечно, я сама была школьницей и помню, как я красилась раньше. Я бы, конечно, советовала обращаться к взрослым и спрашивать, как красиво они вот как... Я раньше делала вот эти пиратские стрелки, раньше были модные. Знаете, слизистую прокрасить, и идешь в школу. Красота неописуемая, на самом деле это выглядит ужасно. Ну, але ж тоді здавалося, що дуже гарно. Да, очень красиво, мені казалось, потому что мама не разрешала краситься. Вот, наверное, я бы посоветовала в первую очередь... Але хто ж буде слухати маму в такому віці? Так вот, я бы посоветовала мамам дружить со своими дочерями и водить их в салон, может быть, и, ну, как-то ознакомливать их, чтобы они не во дворе учились с девочками, а ну, то, как-то прививать эту природу, и тогда девочка будет сама чувствовать, что ей будет идти. Вот, це, кажется, ми всі на це будемо сподіватися. Даша, я дуже дякую, що ви сьогодні були з нами і розповіли про все, і показали ще різні види макіяжу, і показали ще, яку форму брів бажано би мати. Насправді, кожна жінка індивідуальна, вона унікальна. І всі ми дуже гарні, хочемо підкреслити свою красу. І завжди, і от я, наприклад, дуже розстроююсь, коли бачу, які гарні дівчата насправді, і можуть зіпсувати собі усе космічно. Косметикою, чи можуть зіпсувати собі неправильним нанесенням макіяжу. Насправді хочеться, щоб все це було в гармонії, щоб ми себе відчували, щоб ми розуміли, що нам потрібно. Ну, а я думаю, що такі фахівці от зможуть допомогти розібрати все собі і ще більше. Тож приходьте до нас ще і з задоволенням будемо вас бачити у нашій студії. А ми з вами зустрінемось вже завтра о 13:30. До побачення.